З чого виготовляли перші книги? У стародавньому Єгипті матеріалом для письма сугубав папірус – волотяна рослина. В античному світі папірус використовували з 7 століття до нашої ери до 12 століття нашої ери. У Русі найпоширенішим матеріалом для письма був берест – тонкий лист кори берези. Папір уперше з'явився в Китаї за китайським літописом 105 року нашої ери. У Європі його почали використовувати лише в 13 столітті. Книги старішини. Найстаріший зразок письма, що зберігся донині, папірус Пріса. Цій пам'ятці майже 6 тисяч років. Цікавий його початок. На жаль, світ зараз не такий, яким був раніше. Кожен хоче писати книги, а діти не слухають батьків. Кам'яна книга. Орієнтовно 1757 року до нашої ери вавилонський цар Хамурапі наказав викарбувати державні закони на кам'яному стовпі за вишки 2 метри і вагою 10 тонн. На думку дослідників, у сучасних умовах ці закони можна записати на 50 сторінках середнього розміру. 1902 року кам'яна книга була знайдена французьким ученим Жаком де Моргоном у місті Сузи на території сучасного Ірану. Зараз вона зберігається в Паризькому Луврі. Хто першим надрукував книгу? Книговидання зародилося в Китаї ще в 11 столітті. Проте розвиток друкарства припав на 15 століття, коли німець Йоган Утерберг почав виготовляти металеві літери, із цих букв він складав рядки та за допомогою спеціального ручного преса робив відтиск на папері. 1491 року в Кракові німець Шейполь Фіоль надрукував найперші слов'янські книжки кирилицею, де поряд із церково-слов'янським текстом було багато відзнак живої української мови. Книги велетні. 1660 року голландський купець Йоганнес Кленке подарував англійському королю Карлу ІІ географічний атлас за вишки 1,75 метра і вагою 320 кілограмів. Щоб підняти цей атлас, потрібно 6 людей. Нині це експонат Британського музею. А вага багатотомної збірки акти та публікації британського парламенту 1800-1900 років становить 31 тонну. Необхідно 6 років, щоб її прочитати. Книги Ліліпути. Казка «Старий король Коу» була надрукована в Шотландії 1985 року. Формат видання 1 мм квадратний. Читати цю книгу слід дуже обережно, гортаючи сторінки голошкою. Та однією з найменших книг у світі – Якуб Зар Тараса Шевченка. Її створив у 1960-х роках український майстер Микола Сядристий. Формат видання 0,6 мм квадратний. Сторінки шедевра ювелірно зроблені з пелюсток квітки без смертника та зшиті за допомогою звичайної павутини. А огортати цей витвір можна навіть не голкою, а заостреною волосинкою. На фото Кобзар поруч із вушком голки. Товщина літер 0,35 мм. Книга має 12 сторінок, де розміщено 8 віршованих рядків ілюстрації слова Івана Франка про Кобзар. Найдорожчі видання. Сьогодні одним із найдорожчих друкованих видань вважають альбом натураліста і художника Джона Джеймса «Одюбона. Птахи Америки», опублікований протягом 1827-1838 років. Ця книга містить зображення 1065 диких пернатих. 2010 року одну із 119 копій цього альбому продали на аукціоні за понад 11 мільйонів доларів.